Важко пояснити, чому одним людям довіряєш, іншим ні. Одні люди стають твоїми друзями, з іншими ж ніколи не знаєш, про що розмовляти, після запитання, як справи. Дзвінка Матіяш – українська письменниця та перекладач. Народилася 16 листопада 1978 року у Києві. Дві її книги «Історія про троянди, дощ і сіль» та «День сніговика» увійшли до п'ятірки книг-фіналістів дорослого списку «Книга року BBC-2012» і «Дитячої книги року BBC-2014», відповідно. Сама письменниця не може сказати, що складніше – писати для дорослих чи для дітей. Вона каже, що насправді пише сама для себе, щоб попрацювати з власними давніми досвідами, щось підсумувати, на щось відповісти або навпаки поставити знак запитання. Пишу тоді, коли у мене з'являється у цьому органічна потреба. Тобто, коли комп'ютер вмикається сам собою, навіть якщо я щось планувала зовсім інше. Відкривається новий файл і пальці швидко-швидко починають цокати по клавіатурі. Те, що я пишу, мене змінює. І маю таке враження, змінює трошки світ навколо, людей навколо мене. Часом, коли Дзвінка Матіяш думає, що бути письменницею в Україні складно, вона думає про те, що було б, якби вона жила десь ближче до Північного полюсу. І тоді розуміє, що бути письменницею в Україні не так вже й погано. Письменниця мріє написати книгу про кулінарію. Про таку кулінарію, яка буде позитивно впливати на тіло, на емоції і навіть на думки. Дуже позитивну книжку. «День сніговика» Дзвінка Матіяш писала під час Майдану. Письменниця каже, що ця історія абсолютно не схожа на всі її попередні доробки. Вона написала її найшвидше з усіх своїх книжок – за 3 тижні. Це був її рекорд. «День сніговика» буде до вподоби прихильникам теплого повільного читання. До того ж, не слід говорити про цільову аудиторію книжки – дітей 9-12 років. Дзвінка Матіяш припускає, що ця казка орієнтована на тих, кому від 2 і до 90. У книзі йдеться про пам'ять та свободу, про те, що шлях до свободи завжди важкий, а також про дітей та диваків, які здатні змінити світ, зліпивши особливого снігу, що повертає пам'ять. Дзвінка вперше розглядає сніг як позитивний образ, наповнює його любов'ю та наділяє здатністю розтоплювати серця, очищувати заблудлі душі. Події, описані в книзі, відбуваються в умовному тоталітарному суспільстві. У світі, де давно панує лише сірий колір, де заборонені сни, сміх, домашні тварини і навіть натуральна їжа. Головна героїня – Ірма. Математично обдарована дівчинка 12 років, яка одного дня має пройти в школі дивний тест. Він покаже інспекторові, наскільки школярка вписується в сірий світ. Результати для Ірми виявляються невтішними. На дівчинку чекають випробування, які вона подолає з допомогою друзів і свого особливого дару. У книзі про отруту і сірості є сніг і сніговик, посмішка якого пробуджує у людей їхні найкращі, іноді дуже приховані риси. Це чудовий рецепт для кожного із нас, як звільнити від сірості своє місто, свій дім, свою душу. Давайте ліпити чарівних сніговиків, а потім змерзлі, але задоволені і просвітлені, вмощуйтесь під теплим пледом і читайте теплу книжку Дзвінки Матіяш «День сніговика».